1 вересня через пику на Сумщині пожежники 7 разів гасили пожежі. Вогонь зіймався у Краснопільському, Роменському, Сумському, Ямпільському та Буринському районах. Загорілося, зокрема, сміття та сухе листя. За попередніми даними, пожежі виникали саме через необережне поводження з вогнем. Не випалюйте сухостій, стерню, післяпожнивні залишки, а також не розводьте багать в лісах. При виявленні пожежі одразу телефонуйте рятувальникам за номером 101.